На півночі та сході Криму навала комарів. За словами фахівців, таке аномальне розмноження пов'язано з тривалими зливами. Через рясні опади вчасно не було проведено дезінфекцію, а тепер до збору врожаю проводити такі роботи не бажано. Місцева окупаційна влада лише вирішила скосити траву, де оселились комарі, та вчинити локальні дезінфекційні заходи. Катастрофічна ситуація в Джанкойському, Нижньогірському, Совєтському, Кіровському, Ленінському районах, Керчі та регіонах, які омиваються Азовським морем та межують з Севашем. Жителі цих районів скаржаться, що через навалу комах неможливо вийти з дому. Якщо раніше комарі активізувалися під вечір, то зараз від них немає спасіння цілодобово. Найбільше від комариних укусів страждають діти. Разом з тим, комахи можуть переносити небезпечні хвороби. Жителі заявляють, що комарів ніщо не відлякує. Дети страдают, дети мучаются. Детская поликлиника забита детьми, которые искусаны, у многих детей аллергия. Мне, например, пришлось своих детей отправить свекровью в Симферополь, потому что, невыносимо. Они действительно кусаются и днем, и ночью, и вечером. Дети даже не могут выйти погулять. Скупаем в аптеках вот все, что там есть. В месяц уходит где-то около 5000 вообще. Но вот этих всех препаратов у нас хватает всего на минут 15-20 максимум. Потому что они уже просто, приспособились, их уже ничего не пугает. Они просто едят всю эту гадость с нашей кровью, пьют и все.